меня был от коленки аж до пятки такой красивый череп. Да. У меня бабушка такая суеверная, говорит, у тебя ногу оторвало, потому что там был череп. Это к смерти. Ну, это все с юмором, конечно. Зараз Сергій жартує, а нещодавно неймовірними зусиллями долав біль, фізичний та душевний. Навіть не підпускав до себе дружину із дворічним сином. Просилась ко мне приехать, а я лежу, ну, я лежу, ничего не могу сделать. Ну, все болит, все зашито, слезы текут постоянно. Вот, и думаю, ну что ты приедешь на меня, будешь смотреть? Вот. Ну, как-то мне было, ну, то, что стыдно, просто я не хотел, чтобы она меня видела таким. Сергій був поранений 16 березня під Ізюмом. Там у складі своєї бригади тримав оборону 5 днів. На 6-й поруч розірвався випущений із ворожого танка снаряд. Это уже был очень близкий бой, вот, поэтому все происходило очень моментально, да. Ну, взорвался снаряд в почве и осколками, вот этими всеми делами, он отлетело сразу моментально. Зараз Сергій вчиться ходити на протезі і вже має успіхи. Разом із ним у центрі живе син та дружина, яка очікує другу дитину. Учусь бегать, как бы, ну да, немножко по функциям ограничен в движениях, там, во всем этих таких моментах. Вот. А так в основном, ну, фантомные боли, конечно, вот это приятное ощущение. Но хоть ее и нету, и ты уже вроде как смирился с этим, а все равно присутствует. Старший навідник, 19-річний Валентин, втратив ногу в боях під Києвом. Київська область під Макаровом. Самоліт прилетів та бомби поскидав, та й все. Півтора року тому юнак обрав контрактну службу замість строкової і жодного разу не пошкодував, навіть після важкого поранення. Хотів би повернутися у бригаду до своїх. Для цього багато тренується. На протезі вже ходить впевнено і швидко. Спочатку підготовлювали ногу, якби м'язи під протез, там, ну, займались там правою, там різні там фізичні навантаження там на ногу, щоб сформувати якби по максимуму до протезу, а вже потім, вже як протез поставили, мені вже набагато легше якби ходити. У реабілітаційному центрі відновлюється близько сотні поранених захисників. У більшості ампутовані верхні та нижні кінцівки. Комплексна реабілітація – це вона об'єднує декілька реабілітацій, зокрема соціальна реабілітація, психологічна реабілітація, медична реабілітація, фізична реабілітація, що відбувається тут. Особливо важлива для поранених бійців психологічна допомога. У центрі її надає колишній військовий льотчик. У 2014-му Сергій отримав важку травму хребта. Грохнулись зі 100-метрової висоти. Вертоліт взривався в повітрі, впали, взірвались і так далі. Ну, мені пощастило, командир екіпажу мене витягнув там через всякі-всякі неможливості, скажімо, так. Відтоді Сергій пересувається у війську. Такому психологу бійці довіряють. Ну, тут працює позиція рівний рівному, так? От, мені в житті пощастило багато разів, та, і в мене досвід подолання певних речей та травматичних, стресових, кризових, ну, такий досить багатий, на жаль. Та, от, але не використовувати його, ну, це було б неправильно. Надалі захисникам пропонуватимуть соціальну реабілітацію. Вони зможуть здобути нові професії, які дозволять заробляти та почуватися потрібним. Вікторія Балицька, Вячеслав Душка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».